Триває пора відпусток, а хто не матиме нагоди вирватися на відпочинок, не розчаровуйтесь. У вас таки буде нагода провітрити голову аж на 2 місяці. Адже саме настільки планує піти на відпочинок Верховна Рада 9-го скликання. Не те, щоб в країні все аж добре на законодавчому рівні, але і сил стежити за тим, що відбувається під куполом, теж вже немає. Мене звати Ігор Гаврищак, це Вісті.ю, і маємо для вас кілька цікавих історій. Зеленський проголомшив темпом реформ. Олександр Дубінський вміє маскуватись як представники фауни. Українці ще минулого року здогадалися, що їхній президент любить баскетбол. Але вони не знали, наскільки. На конференції в Вільнюсі Володимир Зеленський запропонував Україні та Литві спільно провести чемпіонат Європи. В спортивних змаганнях, звісно, нічого поганого немає. Особливо для чиновників, які контролюють підготовку до турніру. Єдине, що тут виникло питання – до логістики. Літати на матчі з України до Литви і з Литви до України доведеться за одним цікавим маршрутом. Для паніки у нас немає ніяких оснований. Але це ще не все, про що говорив президент у Литві. Кажуть, якщо працівника Офісу Президента позбавити голови, він за інерцією ще півроку робитиме якісь реформи. Принаймні у цьому переконаний той, на кого цей офіс працює. Коронавірус не є для нас приводом, аби перенести чи відкладати реформи і позитивні. Я вважаю, дуже позитивні перетворення в Україні. Скромний президент лише півгодини хвалився власними реформами, а міг би і до вечора. Інвестиційні няні, інвестиційні нині. Одним словом, каже, що пора приймати в НАТО, Європейський Союз чи хоч кудись. Європейський Союз. Реформували вже все, що завгодно. Зеленський заявив, що Україна проводить більше реформ, ніж інші країни Європи. Якщо дивитися на умови, в яких Україна проводить реформи, то я вважаю, ми сьогодні найшвидші в Європі. Згрубша нічого нового. Ну, чесно, ну, як мінімум у цьому напрямку, ми майстра спорту по боротьбі з коронавірусом. Чи задоволена Україна найшвидшими в Європі реформами, сказати важко. Бо, кажуть, Зеленський – то як супергерой Флеш у політиці. Настільки швидкий, що неозброєним оком його діяльності помітити важко. Виселення із державних дач, незаплямовані люди на посадах, наступний етап медреформи чи що там ще було. Зменшити тарифи на тепло майже наполовину. Smile and wave, boys. Smile and wave. Та навіть те, на чому наголошують західні партнери, вперто ігнорують. Візьмімо, скажімо, судову реформу. Тут, скажу відверто, поки що руки не дійшли. Чи намагання ручного керування Нацбанком, Нафтогазом, НАЗК та всім чим завгодно. Тому сам Зеленський може бачити свою роботу так, але збоку все виглядає трохи по-іншому. Або навіть так. Бо сказати, що нічого не робиться, теж не можна. Реформи не заради реформи, а реформа від яких... людям легше. Ну, бо Роттердам Плюс плавно перейшов в Амстердам Плюс. Президентський ланцюг зробили довшим, а найшвидші у світі реформи вже ось-ось увіковічнять у державних символах української держави. У лева на великому гербі України помітили 2 ліві лапи. Багато тваринок вміють маскуватись, і у кожної своя схема. Наприклад, хамелеон міняє колір. Опосуми прикидаються мертвими, пташка, кролячий сич видає звуки змії. А от стали відомі захисні реакції у ще одного представника фауни. Олександр Дубінський показав, як не потрапляти в об'єктиви камер. Як відомо, Олександр Дубінський – один з головних автоекспертів ОТ за лосячу поведінку. Спокійно. От для чого ви це зробили? Я вас питаюся. Камельчука «Слуги народу» дістають. Але як в приказці про скалку та колоду. Самому Дубінському є за що навішати. Штрафи за перевищення швидкості. Крузак Дубінського порушує частіше і яскравіше. 9 постанов. Половина з них все на тій же одеській трасі. Аварії. Депутат Олександр Дубінський потрапив у ДТП. Це сталося сьогодні зранку на Львівщині. І евакуація за неправильну стоянку. Мама любить скорість. Очевидно, що це генетично, але чомусь народний депутат Тихомирівсь. Штрафи Дубінському за перевищення швидкості не приходять, а як видно на його ж каналі, ліхаче він і далі не по-дитячому.
250 на спідометрі. То чому ж не штрафують Дубінського? І розгадка у його заблурених номерах, яку розкрили журналісти Бігус.Інфо. На Порше висять номери української реєстрації. Справжні. Вони значаться за цим Поршем. Це не прикривашки і вони не приховуються. А от у частині з перегонами номерні знаки чомусь почали блюрити. Блюрити погано, бо номери частково вгадуються. Нещодавно Олександр сам публікував фото цього Порше у Інстаграмі. І там він теж був не на українських, а на німецьких номерах. А все тому, що Дубінський їздить на євробляхах. Порівнюємо із заблюреними і так, це бляхи. Так, депутат – євробляхер, про який говорив раніше таке. Ані наші з вами деньги. Але то ж не просто так. Звичайно, Дубінеску без таких номерів ніяк. Тож як йому на одній з найгарніших трас – Трансфагараж у Румунії кататись? Або ж євро-номери – це повага Дубінського до європейських цінностей. Та тоді депутату-гомофобу… Потрібно запровадити кримінальну відповідальність за пропаганду гомосексуалізму. Слуга народу Дубінський. Потрібно дещо переглянути свої погляди. Хоча, може, то Дубінський просто у фільмах таких трюків надивився і помаленьку перетворюється на таксиста. Але не переконані, що з таким перевізником безпечно буде кудись доїхати. Да бачу, бачу, потік. Ярик, вилазь! Тікай! Як правило, у політичне життя України завжди хтось комусь дає квиток. Так було з Кучмою та Януковичем, або ж Лазаренком та Тимошенко. А та, в свою чергу, відкрила для українців Олега Валерійовича Ляшка. А тепер ми стали свідками, як два політики стали опонентами. І все заради того, аби продемонструвати, хто більше вірний своєму патронові. У тому, що Нестор Шуфрич – політик досвідчений, ні у кого сумнівів немає. І пригод в його ОПЗЖопній долі було чимало. Спочатку Нестора Івановича у 2014-му дуже тепло зустріла Одеса. Згодом тактильний потяг до екс-регіонала проявив народофронтівець Юрій Береза. Зупиніться! Я... Так на світ народився лічильник любові до Івановича, який ніяк не може обнулитись. Та світло в кінці тунелю з'явилось звідти, звідки не чекали. Благу звістку у себе на Фейсбуці повідомила Ірина Верещук. Мушу публічно попередити пана Шуфрича та подібних йому джентльменів. Ще раз так зробити в ефірі, я встану, підійду і дам зуби. В прямому ефірі. Не раджу перевіряти. Так депутатка від «Слуг народу» відреагувала на суперечку з Шуфричем на одному з політичних телешоу, де він дозволив собі перекривлювати її прізвище. Один самоліт літав. Перевезень. Вони були порушені білоруською стороною. Ірина, ну я прошу вас, я часто буду вспоминати неудобне для вас слово. Будь ласка. Не перебивайте. Мені не потрібно зараз Ірина, не верещіть. Я прошу вас. Слово. Я знаю, що у вас дуже красива фамілія. Ну не надо верещать, коли я говорю. Шуфрич, ведіть себе коректно. Будь ласка, да. Ну я тож, ну смотрите, я будь ласка, залишаю. Давайте. Людині, яка не вміє себе поводити. Просто візьміть себе в руки і не істеріч. Нестора Шуфрича можна зрозуміти. Досвідчений політик не молодіє, а лічильник давно не оновлювався. Тому ОПЗЖопер вирішив змінити вагову категорію. Але і тут для Нестора Івановича погані новини. Враховуючи те, що Ірина Верещук займалася східними єдиноборствами, Одеса може повторитись. Та насправді ворожнеча Верещук та Шуфрича криється у іншому. Ні для кого не секрет, що Ірина Верещук давно знає гаманця ОПЗЖоперів Тараса Козака. Він був депутатом Львівської обласної ради з 2010 року. Ми жартома називали його нашим бюджетом розвитку. Тому це банальна боротьба за прихильність до Тарасика. Я вам хочу сказати, я думаю, колеги підтримають, що результат з того буде. І, звісно, не забувайте підписуватись на наш YouTube-ресурс «Вєсті». Мене звати Ігор Гаврищак. Бережіть своє здоров'я.